У центральній частині церкви Олександра Невського працюють волонтери. Добровольці виносять сміття, закопують та прикривають ями. Ніякі будівельні роботи вже давно не ведуться, багато сміття. Ну і потрібна саме допомога така, там вигребти це сміття, повирубувати бур'яни. Якщо в кого є можливість, в кого є час, в кого є бажання прийти допомогти, ну, хоч якихось пару годин виділити в свій вихідний і просто фізично допомогти. За словами настоятеля церкви, отця Сергія, у такому стані він отримав храм від колишнього настоятеля. Підозрює, що розкопки продовжуються. Ми вже як зайшли до центральної частини, основної частини храму, яка знаходиться під реконструкцією, це ми побачили ями. Ями були немаленькі, я думаю, ви самі побачили. Ями були немаленькі і, звершуючи богослужіння вже з часом, ми побачили, що деякі з ям, на наш погляд, здалися більшими. Тому ми вирішили їх зарити, тому що від гріха подальше. Якщо вони збільшуються чи не збільшуються, це ми доказати не зможемо. Ну, все ж таки краще було б, щоб їх просто там не було, залить бетоном і щоб це. Який привід подавав для розкопок, я не знаю. Церква Олександра Невського зведена у кінці 19 століття і є історичною пам'яткою. Археологічні розкопки у такому місці можуть бути небезпечними, говорить Андрій Шостак, спеціаліст відділу управління культури, національностей та релігій обласної державної адміністрації. Такі роботи, якщо і можливо проводити, то необхідно лише в рамках закону, через певні дозвільні процедури, які необхідно проходити. Крім того, цим мають займатися професійні люди, а не, скажімо так, особи, які не мають фаху і на те, що найголовніше, не мають на те дозволу. За словами колишнього настоятеля церкви Тараса Глубіша, землю копали у рамках реставраційних робіт. Ми шукали підвал, тому що з давніх давен говорять, що були підвали в церкві. І ми всіляко намагалися, тому що ми зробили в тій частині, де ми проводили богослужіння в праві, бачили, там стяжка вже є, бетонна, все. І далі робота мала продовжуватися і в центральному, в лівій частині храму, для того, щоб потім не рити і не руйнувати цієї стяжки, арматури цієї, яка буде. То ми шукали якби цей підвал, не вийшло, ні. Там все, я так розумію, там все засипано, все, ну, таким будівельним мусором. Хлопці приїжджали зі спеціальними приладами, як вони називаються, георадар. Георадар, от, який шукає іменно пустоти, то нічого не виявлено. За словами отця Сергія, він писав заяви стосовно стану церкви до районного відділу поліції. Ми надіслали запит на отримання інформації про стан справи до національної поліції. Відповідь має надійти протягом 5 робочих днів. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.